Печиво і тістечка, пиріжки і зефір, желе і напої заполонили столи. Так, шкільна їдальня Олександрійського мультипрофільного ліцею перетворилася на ярмарок, а учні, їх батьки та вчителі – на продавців і покупців. 15 гривень цього. Дякую. Смачного, з наступаючими святами тебе. Передріздвяний ярмарок у закладі – традиційний захід. Започаткований ще у 2014 році з метою підтримки захисників. Благодійна мета збережена і до сьогодні. Різдвяний ярмарок відбувається щорічно. Це таке вже тривала традиція, яка започаткована була ще в 2014 році. Звісно, такими ярмарками ми підтримуємо святковий дух у закладі, тому що до цієї ярмарки долучаються як учні, так і їхні батьки, і, звісно ж, вчителі закладу. Домашня випічка має неабиякий попит, тож всі смаколики були розпродані лише за дві перерви. У нас почти все вже розкупили. Ну, купили тортик один, розкупили три піци. Їх там нескільки було. І це все, що у нас залишилось. Заработали 540 гривень або більше навіть. Під час ярмарку вдалося зібрати понад 17 тисяч гривень. Цьогорічний рекордсмен зборів – 5-й І-клас, що вторгував 2800 гривень. Наш клас приготував багато різних смаколиків. Особисто я приніс желе з напоями. Деякі діти принесли зефір та напої так ще. Всі кошти, вторговані під час ярмарку, підуть на потреби Збройних сил України. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СІБІН.